А чому радянські історіографії подекуди коронацію називають фальшивою, такою, що не було? Ну, як, чому? Це ж уявляєте, в тих укрів були королі. Король? Були королі. Це ж, ви пам'ятаєте, або, може, старші люди пам'ятають, що навіть коли ми згадували Данило Галицький, так би мовити, провінційний якийсь там Галицький, а про його вже нащадки взагалі уникали вивчати історії, навіть в університетах, на істфаках. Це було цілеспрямований політичний розрахунок про знищення нашої історичної спадщини, а це означало походу знищення гідності, гордості і самоусвідомлення себе кимось. І таким чином можна було легко створити малоросів, потім легко створити велику російську націю, яка інкорпорує в себе всіх, а потім совєтську общність.